слышу. Только запустила эфир. Только запустила эфир. Привет, спасибо за подарки. Как ваши дела? Джон. А я Аня. Спасибо. Забула запустить. Спасибо, Велика, що запустив карту. З ножником руки сині. Ні, я просто була на вулиці. Чуть замерзла. А так все хорошо. Ну, правда, сьогодні голова боліла дуже сильно. Днем. От. Нет. Сейчас, секундочку одну. Записала? Спасибо. Да, окей, сейчас сыграем. Сейчас. Understand. Understand. Що? Я тому, що він написав, не можу перевести. О! Love to. Що ви говорите? О, Боже. Моя вуха, ну, извините, я это не контролирую. Так. Thank you.
Ёлку, нет, не пора. Платьишки, я гоню, сбегу. Спасибо. Напишешь телеграм? Да, хорошо, напишу. Напишу. Я ж на тебе підписана. О, я на тебе не підписана. Напишеш мені в лічку просто. Щоб я не забула. Окей? Чоловіки божечки. Hello, hello. О, привіт, я кожен день буду. Ні, це не запис з нового року. Не запис. Так, давайте опять злабаємо. Світиться, да? Да.
дякую за лайки. Вже 6 тисяч. Давайте 10 тисяч лайків на папає. Чим більше лайків, тим більше людей до мене зайде. По мечте. Открывай ты сундучок. Спасибо за сундучки. Сейчас я її найду тут. Тут вкладок, боже, ти бачила, це просто ужас. Спасибо, Владимир. Тревога, да. Сирена. Пофиг уже.
как сирена громко прям ловала. Спасибо за розочку. Дякую за розочки. Вже майже 10 тисяч лайків. Майже 10 тисяч. Ще трошечки. Відкривайте сундучок. 10 тисяч лайків! Юху! Следуюча цель 15 тисяч. Лайкаєм, тапаєм. З весною і вас з весною. Та, вже скоро буде теплешка. Очень скоро, так що ждем. Я вже дуже жду. Дуже жду, коли буде тепло. Якщо чесно. Так, давайте. Мою сыграємо. Держи. Спасибо.
тебе зараз. Дякую, дякую. Кніпа, який звук. Да. Є таке. Thank you.
приветик. Сережка, приветик. Как ты там? Как видишь, все четко. Я рада. Как обстановка? Как обстановка? Спасибо, Марк. Ты что, тут и пропал так надолго вообще? Спасибо, Альберт. Потихоньку, отлично. Все, я рада. И все, это главное, что все нормально. Я поняла, ты там же? Был занят, я поняла. Thank you.